Привіт, друзі, привіт спінінгісти риболова. Ви дивитесь канал Франківський спінінгіст. Зранку ми сьогодні з Льошею збиралися поїхати з Олексієм, поїхати порибалити окуня в Березівку. Бачите? Зовсім не Березівка. Міське озеро, стрітфішинг. Така штука. Льоша, напевно, проспав. Ну, я думаю, що вже прокинувся, каву випив, куди лягати спати. І зібрався на міське озеро. Взяв з собою не дуже таку легку снасть, до 8 грам. Такий, ну, в принципі, ультралайтик, але для цих умов це справжній хевік або лайт, не знаю. От, і зібрався я і пішов на міське озеро порибалити, може окуня. От, взяв, все в принципі взяв те, що збирався взяти в Березівку. От. Тут так зручно, дивіться, лавочка. Взяв все те, що збирався брати в Березівку. Це невеличкі приманочки, 1,5-2 дюйма. От. Зараз вам все покажу. І сьогодні будемо стрітфішити от на цьому прекрасному озері. І не знаю, подивимося, що тут можна взагалі зловити. Ловив я тут, в принципі, останній раз на фідер. От така штука. Ловив на фідер. І того року ловив судака. Цього року ще спінінгом тут не спінінгував, була мутненька кистка вода. Ні, раз був, спінінгував, але нічого не зловив. Тому сьогодні спробуємо. Дивіться далі, не перемикайтесь. Міське озеро, Івано-Франківськ. Що, друзі, така у мене зручна сумочка. Тут катушка, жигріги і 3 коробочки. Такі невеличкі. От, з різними мікрушками. Ну, в принципі, все покажу. От, катушка в такому чехлі і отакий спінінг. Спінінджочок мій улюблений. Він до 8 грам. В принципі, буде комфортно половити і на мікроприманочки, і на трошки більші. 2,5 дюйма, є у мене 2-дюймова танта, є у мене 2-дюймовий віпо. От така от паличка лімітована, 752 ЛТ, тубулярочка. Угу. Класно. І катушечка з 0,6 шнуром. Vanquish 2500. І от будемо ми з вами пробувати. Бачив я, що ловиться тут невеличкий судачок, і великий ловиться, і соміки попадаються. І от Олег, у мене товариш був, казав, що багато дрібного окуня. Тому, в принципі, водойма дуже перспективна, але велика. І рибку треба пошукати. Ось такий от комплект. Клас. Зараз візьмемо, прив'яжемо флюр. Флюр я тільки один сьогодні брав, 0,16. Ось такі от зручні, бачите, коробочка з такими гачками. Більше в мене нічого нема. І коробка в мене з вольфрамчиками ще є. І все, флюр в'яжемо. І розпочинаємо риболовлю. Опа. До речі, зручно, коли резиночку отаку от оточки віджав. Бачите, флюрик можна так акуратно відматувати, він не розмотується. Зручна штука. Юзайте. До речі, сьогодні перший день якось дуже прохолодно зранку. Просто капець. Користуюсь таким от, бачите, таким от вузлов'язом. Це розмір S. Придбав я його, до речі, в магазині
В магазині Дельфін. Хто хоче Франківську, можете придбати. От бачите, все, вузол готовий. Отак от. 5 обертів. Вистачає. Все, флюрик зав'язаний. Застіпка. Не знаю, чим я сьогодні буду там ловити. Думаю, може на джигрік. І попробую зраненько. Трошки більший розмір. 2 дюйма. В мене більше нема. Ні, 2,5 є ще. Ось така штука. Ну що, друзяки, зав'язав я флюрик. Так. І спробую на 3 грамчика і на... О, клює у рибачків на колокольчики. Спробую 3 грамчика і віпочку. Мені здається, блін, не можу попасти. Мені здається, 3 грама для цього спінінга непогана, комфортна вага. Тому покидаємо. Може клюнути і судачок. Так, де мої віпарі? Угу. Я їх взяв чи ні? Взяв. От в такому кольорі мені подобається. Бачите, це 0,16. 2 дюйма. З гачком вгадав чи ні? Гачок можна і побільше взяти. Зараз поміняємо. Так, це буде якраз. Опа. Так, трошки забагато. Опа. Опа. Ай, ідеал. Так, і сюди. Чи я поставив джорік, тому що буде легко робити заміну. Ось така от вийшла у нас оснасточка і приманка. 3,0 карабінчик, 6 номер гачка і 3 грами. Полетіли, погнали, поїхали. Єс! О, покльовочка була. Але якась дуже слабенька. Що, друзяки, перша точка нам не дала результату. Прямуємо далі, озеро велике, рибку треба шукати. Переходимо, пробуємо. Перша точка не спрацювала. Хоча, до речі, на ній я часто ловив рибку. Особливо не крупні судачки клювали. Як не круткі, 300-400 грам. Якраз для мого ультралайта це був би самий раз. Хоча вона могла, так як в Парижі ми, на нічого ні мій товар не носила, ми тільки закази робили. Могло б бути самий раз, але... Не заклювало мені. В ручки холодно вже, до речі. Можна брати вже і рукавички. Такі осінні. 3 грамчика, до речі, цим спінгом. Просто кайф. Чути гарно. Де тверде дно.
Тут от біля берега тверде дно і гарно стукає. Ну нічого, нема нічого. Дивіться, який товариш. Йорш. Опа. Слизнячок. Отакий. Ой. Ай, ти сюди ходи. Перша риба. Так, що тут у нас? Йоперсте окунь. Окунчик. Ха-ха-ха. На танточку ввалив. Ну, це вже файний. А так пливе. Мацянький. Гачочки. Там-то виручає. Що, друзяки, привіт, розбійники. Це вже бачили в тому відео, яке було з міського озера, яке ви тільки що дивилися, і зараз зразу ж цей відеоряд пішов. Він завершився, той вихід на міське озеро завершився 3-4 окунями і 1 єржом. От зараз бачите, я на міському озері знову. І сьогодні, тоді був ранок, а сьогодні буде вечір. Минулого разу мені не вийшло порибалити довго, подзвонили мені, сказали, треба бути на місці, треба працювати. І я швиденько підмотався і вирушив по справам. Чим і класно це озеро, тому що завжди в центрі, завжди на місці, вирвались на декілька хвилин, порибали і якщо треба щось зробити, зразу ж можна відлучитися по справам. Сьогодні вечір, сьогодні ми збиралися поїхати на Ворону з Саньком, але Саньочок травмувався, Саньок поправляйся, а я вже, щоб не втрачати день і час, вибрався на міське. Сьогодні в мене в планах
зараз пробувати половити окуня, а потім половити судака затемно. Паличка в мене та сама, до 10 грам, фінеска, жорстка, кльова, в принципі, може і просікати судака. До речі, був я на вечірній риболовлі, вже холодно. Був я на вечірній риболовлі, було в мене 2 покльовки судака чіткі. Одного судака я навіть до берега довів і він зійшов. Не було як взяти. Тому, може, судачок вже і розпочав клювати, тому сьогодні варто спробувати. Отже, продовжуємо дивитися. Якщо що, лайкос. Бачив я підписників на міському, питали, чи буде відео. В принципі, відео буде. Рибка клює, до речі, окуня я зловив, отам от є, бачите, на тій протилежній стороні є парк готелі, напроти нього є озерце, отам от у кінці клювали. До речі, там є і непогана щука. Тому зараз ми половимо тут, пересунемося туди. І там спробуємо. Тут є така перспективний такий участочок, на ньому такий от поворотик. І там також непогано може клювати окунець. В загальному треба окунця знайти. Минулого разу зранку я його не знайшов. Або не підібрав приманку. В принципі, на тому озері на відстійнику клювало на ті приманки, які я пропонував хижій рибі тут. Може рибка не роздуплилася, всяке буває. Настрій в риби, до речі, змінливий, просто капець. Ну що, ми рибалим, соплі течуть, холодно, вітер, вдів я зимову вже куртку. Коротше, будемо ловити, пробувати. Може пізніше Микола переєднається, я йому зараз наберу, що я на міському, ми домовлялися, в принципі. Якщо я піду на міське, то він потім приєднається. Він вчора був, також в нього була одна покльовка і годівничка. В принципі, непогано. Це ж міське. Окей, рибалим. Ай, непорядок, лишилася одна тільки танточка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Коротше, друзяки, я оснастив чебурашкою вольфрамовою. 1,7 грама. Трошки маленький гачочок взяв, менший, ніж треба. В загальному 8 було б добре. Але взяв трошки менший, чого? Бо якщо не буде клювати на 1,5, буду ставити 6-дюймове. Тому так. Але, в принципі, якщо окунь буде клювати, то і цей має засікти. Та й більше свобода буде для гри. От такі от. Тик-тик-тик-тик. Там тарулить. Блін, можна більше, яй. Та добре, попробую. Якщо будуть покльовки і не буде засікатися, то поставлю чуть-чуть більший гачок. Хоча і цей підійде. Мені здається, можна його взагалі трошки більше насунути, тоді буде ще краще. Зараз спробуємо. Отак. Нормально. Нормально. Ха-ха, от він розбійник. Бачите, такий, але клюнув він просто капець.
Такий мікрушечний натанту 1,5 дюйма. Бачите, і гачка хватило. Опа. Такий дибанув. Ну вже за руки засмердів. Ха-ха. Але вітер сьогодні, до речі, так. Видуває дугу, видуває. Що, друзяки, я перемістився в більш тихіший участок води, бо там боковий вітер, незручно. Заробив я там 3 покльовочки. Одну реалізував, походу там дрібненький окунь клює. І перейшов я сюди. Тут вітру менше, комфортніше. Сьогодні знов похолодало, було тепло, а сьогодні вже знов похолодало. Ну, в принципі, для окуня може якраз. Тут мілкіший участок води. Тому ну, тут ми змагання проводили, окунь колись клював гарно. О, щось зачепив. Опа-па. Трофейне, кусок з гуми. Нічого. Стрітфішинг. Тут трошки мілкіше, там зараз будемо йти ближче до стани, там буде глибше. До речі, цього року дуже багато попадається і соміків на мікруху. Зараз я не сумніваюся, що він буде клювати, але може все бути. Гарно відчуваю дно. До речі, ця фінеска від грама просто космос гарно працює. Тикає взагалі. Ну, активно буду пересуватися, ще заскочу на те озеро, на якому ми минулий раз завершили риболовлю. На дитячий пляж там є, також мілячок і там окунь також може бути. Ну, будемо активно пересуватися, спробувати по пару закидів все. Оп, погнали. Оп, окунець. Невеличкий, але такий файний. Так, зафотканий і відпущений. Ну, сьогодні, до речі, краще покльовує, ніж минулий раз. Минулий раз я тут ловив, взагалі покльовок не було. 0. Цей раз є. Мікрушка, стрітфішинг. Добрий вечір, я диспетчер. Знайомий рибачок он стоїть, на вудку рибалить. Зараз підвалим. Які люди без охорони. О! Будете на відео у мене. Привіт. Хоп, хо-хо-хо. Подсел, братанец. Опа-теха. Ну-ка, что там у вас? Опачки.
Діставайте рюмочки, стопочки, бутилочки. Така от плотвіця клює у мужчини файного з моста на мотиля, на мотиля. Тішимося як можемо, ні? Угу. О, веселуха. Веселуха пішла. Хе-хе. Полотенце не взяв. Немає як руки витирати. Вітер трошки підстиг. І це радує. Це радує. А де грубий окунь, а? О, це вже по розмірам кабан. Кабанчик. Ха-ха. Добре. Танта розриває. А що би було з дюймовою тантою, треба ще її купити. Та взагалі напевно було. То було би торч. Так гарно клюють. Так гарно клюють, що капець. Такі невеличкі окунці, але взагалі цікаво. Просто капець. В порівнянні з ранком, то зараз вечірній кльов окуня набагато кращий. І можна зробити висновок, порибаливши зранку і ввечері, можна зробити висновок, що вечір перспективніший, ніж ранок. От такий от результат. Тому завжди старайтесь ходити на риболовлю, на якусь одну водойму, яку ви запримітили для себе і зранку, і ввечером спробуйте. Минулий раз я ці всі участки пройшов. Я ж на відстійнику, я порибалив. Ранок результату не дав. А зараз от якраз клює. Така активну проводочку роблю. Качета плавають. Вітер трошки підстиг. І рибка покльовує. Привіт всім риболовам і глядачам каналу Франківський спінінгіст. Коротше, Миколка підтягнувся після роботи, друзі. З такими, бачите, ніштяками. Такими будемо. Це не реклама, але фіш-ап. Коротше, перебачте, тут ми в районі острова вже половив я окунців, зловив десь біля 20 таких невеличких пострітфішів. От, і зараз буду перев'язуватись на судачка. Бачите, такий захід гарний. Я думаю, що якщо нам повезе, то ми зловимо. Якщо не повезе, то не зловимо. Дуже все просто. Така штука. Ну, принаймні, будемо пробувати. Ось який нігер. Судак, риба моєї мечти. А що, судака злопав? Все? Все? Опа. Ой, блін, а це не треба було робити, судачок. Ладно.
Сучка, я його ще й там закотив. Ну що, друзяки, закінчуємо ми сьогоднішню риболовлю разом з Миколою. Микола руки не засмердів. А я зловив судака, судачисько, ну ви бачили, коротше. Так що така от видалась риболовля. Ставте лайкосики, підписуйтесь на канал, а ми погнали додому. Обов'язково підписуйтесь. Радий всіх бачити. Буде цікаво. Вон позаду вже ніч, вже 9 година. Реально, вже темно. Ми якраз от вон, нічне міське. Обійшли, звісно, сьогодні, ні? Накидалися, а риби нема. Тому іду я в темноту. Заходжу в темноту. Але окунів я половив. Так. По стрітфішу. По стрітфішу, так. По стрітфішу. Бачите? Все, всім па-па. Радий всіх бачити. Давно відяг не було, до речі, друзяки, тому, як то кажуть, не оминайте стрітфішинг міського озера. До речі, на мікруху можна гарно потюкати окунців. Якщо б ще паличка не до 10 грам, а до 5, то взагалі. Було би бомба. Бомбочка. Пока.